В області 54 тисячі людей з обмеженими можливостями, з них 12 тисяч з опорно-руховими вадами. Для них працює Тернопільське казенне експериментально-протезно-ортопедичне підприємство. До Міжнародного дня інвалідів відкрили виставку продукції. Якість виробів відповідає європейським стандартам. Подробиці у сюжеті. Тернопільське казенне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство обслуговує 11 тисяч людей з обмеженими можливостями, реалізує державну політику з надання соціальних гарантій інвалідам, дітям-інвалідам та іншим вразливим категоріям населення. У кожного з них своя історія. Пан Роман із Борівського району в силу певних обставин уже 12-й рік є пацієнтом закладу. Саме тут зміг відчути себе повноцінним. Тут просто чудовий персонал, обслуговують нас, йдуть нам на зустріч, як протезують, так і взагалі. Дуже чудово тут. Коли навчився без одної руки, без ноги, я ходжу сам без палички, завдяки цьому закладу. Так. Олександр Башта – єдиний депутат Тернопільської обласної ради із обмеженими можливостями. Також користується виробами цього підприємства. В кожній області має бути такий центр. І я радий з того, що у нас він є. Тому що одне діло на візках – є ампутанти, є люди з певними такими коригуючими необхідностями. Отут, якраз саме тут має це робитися. Тут мені зробили такий корсет підтримуючий, теж дуже гарний, дуже такий функціональний. Має бути увага, і йому має приділятися як можна більше і фінансових, і моральних умов. Пан Олександр добре знає проблеми інвалідів у Тернополі, адже у візку уже 24 роки. Каже, головне – це щоб до таких людей прислухалась влада. Велика проблема в градації. Звичайно, що дитина від народження, той, хто отримав травму, по старості, куча всяких проблем. І от тут головне, щоб це було ефективно все. От, напевно, від ефективності буде залежати і потім і відношення людей. На сьогоднішній день наше суспільство дуже жорстоке до інвалідів, дуже. От, особливо до людей, з якими щось сталося. От на своїй шкурі, 24 роки візку, говорю, що якщо б не сила характеру, ну просто не мій характер, напевно би теж би зламався, як і всі, десь би сидів би там, ніхто б мене не бачив. От. Але на все воля Божа. Тому я, може, і тут, тому я і всюди буваю. Щоб показати прикладом, що все-таки ці люди повноправні, рівноцінні. На підприємстві є всі можливості та умови для стаціонарного лікування первинного і складного протезування для надання протезно-ортопедичних послуг значній кількості учасників бойових дій. Підприємство здатне в рік виготовляти майже 6 тисяч протезно-ортопедичних виробів, до 15 тисяч – напівпар ортопедичного взуття, до 2 тисяч шин та шарнірів. Нині заклад успішно виконує державне замовлення із забезпечення інвалідів та інших вразливих категорій населення протезно-ортопедичними виробами в межах об'ємів виділених коштів. Ці люди потребують, знаєте, значної уваги. І треба потрібно не тільки там до Дня інваліда це все пам'ятати, а на протязі постійного часу треба старатися, щоб ці люди, знаєте, могли спокійно влитися в наше суспільство і все. Самі прекрасно розуміти, що наше суспільство жорстоке. Ви навіть подивіться на вулицях нашого міста, що хіба так багато інвалідів? Тому що у нас не пристосовані ні магазини, ні пристосовані пандуси, ні транспорт. Це проблема є. І, звичайно, тим людям наше підприємство допомагає, дякуючи зараз фінансуванню, держава забезпечує всіх потребуючих протезно-ортопедичними виробами, ортопедичним взуттям, бандажними, швейно-бандажними виробами. Кожна людина, яка звертається до нас, безкоштовно отримує ці вироби відповідно до її потреби, призначення і відповідно, яку має інвалідність. Державні програми зараз є, наприклад, виділені державі додаткові кошти на складне протезування для військових АТО, виділяються додаткові кошти, які протезно-ортопедичні вироби, які перевищують набагато граничну ціну. Вчасно забезпечити людей із особливими потребами, технічними та іншими засобами реабілітації – одне із головних завдань влади. Ми дуже раді тому, що у нас на Тернопільщині, зокрема в Тернополі, є дане підприємство. Ми дуже тісно з ним співпрацюємо через департамент соціального захисту, який, скажімо, є також посередником між
пацієнтом, який потребує засобу пересування, і органами державної влади. Ці всі потреби виявляються, ми це все, скажімо, зводимо, звіти робимо, обґрунтовуємо, так, і, скажімо, забезпечуємо для того, щоб підтримати фінансово дане підприємство. Співпраця у нас полягає в тому, що ми робимо все для того, щоб цю послугу наближити до пацієнта. Ми надаємо інформацію протезному центру, який, скажімо, виготовляє протези, і ми на місцях можемо забезпечити безкоштовний довіз відповідного засобу.